Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Частинні змагання легкоатлетів, на яких вже виступили чи найближчим часом виступатимуть представники нашої області. Золото студента СумДУ Георга Манукяна на чемпіонаті Європи з боротьби дзюдо серед молоді. Невдалий старт волейболістів ШВСМ СумДУ в чемпіонаті України. Спортивне свято в педагогічному університеті. Події на футбольних полях за участю команд нашої області – от про що і не лише про це. Піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Віце-чемпіон світу і переможець Європейського юнацького олімпійського фестивалю 2017 року серед юнаків з метання диска білопільчанин Олексій Кирилін наступного вікенду в Луцьку у складі національної збірної візьме участь у матчовій зустрічі збірних команд України, Білорусі і Туреччини. У цьому виді програми він беззаперечний фаворит. Нагадаю, наприкінці липня в тому ж Луцьку він вперше змагався на чемпіонаті України серед дорослих атлетів, метаючи 2-кілограмовий диск. Із особистим рекордом 50 метрів 87 сантиметрів посів вельми високе, як для юнака-дебютанта, п'яте місце. Представники Сумщини відзначилися нагородами міжнародних змагань легкоатлетів «Глорія Кап» у турецькому Белеку. Студент СумДУ донечанин Олексій Позняков, розмінявши 47 секунд на 400-метрівці, 46-94, святкував перемогу у бігові на 400 метрів, а от на удвічі коротшій відстані не зміг конкурувати з претендентами на призові місця, показавши шостий результат – 21-91. Уродженка обласного центру Анна Плотіцина з результатом далеким як від її особистого рекорду, так і від кращого результату сезону 13,24 секунди виграла 100-метрову бар'єрну дистанцію. Ще одна студентка Сумського державного університету, теж, як і Олексій Позняков, представниця Донеччини Марія Миколенко, розмінявши 58 секунд на дистанції 400 метрів з бар'єрами 57-58, показала другий результат, поступившись своїй подрузі по національній збірній Вікторії Ткачук, у якої 57 секунд рівно. Тим часом перша українська столиця приймала командний чемпіонат України з легкої атлетики серед юнаків і дівчат молодшого віку до 16 років. Микола Рущак Сумського району з національним рекордом для 16-річних виграв змагання скороходів на дистанції 3000 метрів 13,43,96. Конотопчанин Артур Фельфнер, який вже навчається у Броварському вищому училищі фізичної культури, став кращим серед списометальників 64 метри 74 сантиметри – це 600-грамовий спис. Білопільчанка Валентина Авраменко – третя у змаганнях дискоболок 32,92, диск вагою 1 кілограм. Конотопчанка Лариса Голубовська у двох видах програми посіла треті місця. Стрибок у довжину 5 метрів 12 сантиметрів і потрійний стрибок 11,07. Іван Тарасенко з Великої Писарівки став третім у змаганнях восьмиборців. Його сума – 3549 очок. Наші дівчата Анна Ставицька, Катерина Новікова, Діана Гончаренко і Анжеліна Рачковська фінішували другими у естафеті 100, 200, 300 і 400 метрів, 2 хвилини 27 і 38 секунди, програвши понад 5 секунд команді Дніпропетровської області. Минулої неділі у Дніпрі відбувся чемпіонат України з марафонського бігу і у наших земляків 4 нагороди. Охтирчанин Іван Панченко виграв змагання у категорії «Молодь» 2 години 39 хвилин 8 секунд. Студент Інституту фізкультури педуніверситету Віталій Івах зі сріблом 2:45:32, а замкнув трійку призерів охтирчанин Максим Самсонов 2:55:59. І сумчанка Ольга Слута показала третій результат серед жінок – 2 години 55 хвилин 6 секунд. Романчанин Сергій Гаврась відзначився у іспанській Малазі на чемпіонаті світу з легкої атлетики у категорії «Мастерс». З результатом 55 метрів 48 сантиметрів він виграв основний фінал змагань з метання 600-грамового списа на 99 сантиметрів, випередивши одного з господарів іспанця Луїса Ногуєро Фернандеса. І більш ніж на 1,5 метри німця Йозефа Шафарзика. Додам ще рекорд світу у цьому виді програми для 60-річних атлетів, який належить фінну Есса Кіуру, становить 62 метри 47 сантиметрів.
студент Сумського державного університету Георг Манукян у Болгарській Софії став чемпіоном Європи з боротьби дзюдо серед атлетів віком до 21 року, участь у якому взяло понад 400 атлетів з 43 країн Старого світу. У групі він виграв у поляка Адама Стодольського, Клаудіо Нуньєса де Сантоса з Люксембурга і натуралізованого бельгійця Абдули Маліка Юмаєва. У напівфіналі засмутив азербайджанця Хасіла Джафарова, а у фіналі здолав спротив португальця Жоао Фернандо. Дмитро Цюх у стартовій сутичці групового раунду категорії 81 кілограм програв азербайджанцю Мураду Фатієву, одразу ж ставши глядачем. І ще одна студентка СумДУ Анастасія Антіпіна у вазі 63 кілограми виграла у гречанки Еріні Марані з Корди, румунки Ользі Северін програла Анджеліні Шиманській з Польщі. У втішній сутичці поступилися француженці Манон Декетер, посівши у підсумку сьоме місце. Успішно виступили атлети Сумщини на юнацькому чемпіонаті України з боротьби сумо, який 14-16 вересня приймав Генічиськ на Херсонщині. Дмитро Горшков з бронзою серед 14-річних атлетів у вазі 60 кілограмів. Серед 16-річних атлетів чемпіонами стали Данило Шилов – 55, Ігор Крупський – 75, Матвій Юхтенко здобув бронзу серед атлетів вагою 55 кілограмів, у Данила Фоменка медаль також гатунку серед атлетів категорії 75 кілограмів. Крім того, Ігор Крупський і Владислав Рашевський відзначилися перемогою у командних змаганнях. Додам, що Шилов і Крупський – включені до складу національної збірної, яка 23-26 жовтня в Естонії виступатиме на юнацькому чемпіонаті Європи. Волейболісти ШВСМ СумДУ після кількарічної перерви виїзними матчами проти бронзового призера чемпіонату України 2017-2018 Хмельницького «Новатора» почали виступи в українській суперлізі. Почали з двох поразок. У п'ятничному матчі команда Володимира Бабкова і Дениса Зуя програла перші два сети на 20 і 23 очки. У третьому напнулася на локальну перемогу 25-16, але продовжити переможної ходи не змогла. Поразка у четвертому сеті 19-25 і у матчі 1-3. Наступного дня після двох програних партій на 22 і 17 очок інтрига почала було вимальовуватися наприкінці третього сету. Але на тайбрейку одразу ж і померла – 27-25 на користь «Новатора». Тож після першого туру сумчани на п'ятому місці турнірної таблиці завдяки виграній партії у «Новатора», випереджаючи збірну Харківщини «Юркадемію», чернігівського боровісника ШВСМ і фаворита з Лубнів на Полтавщині. Матчі другого туру для сумчан теж будуть виїзними. Вирушать вони до Вінниці на побачення з серцем Поділля, другою на сьогоднішній день командою «Суперліги», яка у стартовому турі двічі у трьох партіях здолала спротив чернігівського буревісника ШВСМ. Двоє сумчан минулого вікенду відзначилися у Львові, де на площі перед оперним театром відбувся традиційний турнір лучників «Золота осінь», участь у якому взяло 274 учасники з Білорусі, Польщі, Великої Британії, Ізраїлю і 11 областей України. Артем Овчинников у кваліфікації на 2 очки перевершив юнацький рекорд України – 333 очки, який тримався 20 років. А у фінальному раунді став третім, випередивши у боротьбі за бронзу студента СумДУ Олексія Гунбіна. Поліна Радіонова у кваліфікації показала кращий результат серед українок у поточному році – 1345 очок, а от за вихід до квартету кращих поступилися лучниці з Білорусі. А Євгенія Чібісова завершила львівський турнір з бронзовою нагородою. Крім того, Юлія Смаль і Тетяна Саган вперше виконали майстерський норматив. Цими днями Мінськ зібрав ветеранські команди хокеїсток віком 35+, на міжнародному турнірі з класичного хокею на траві. Сумчанки, за яких грали Анна Гученко, Олена Свистюр, Вікторія Козлова, Світлана Коломієць, Наталія Шутько, Світлана Арутюнова та Ірина Шалигіна, у груповому турнірі переграли суперниць з Санкт-Петербурга 5-1 та Мінська 3-0. У напівфіналі по булітах сумчанки 2-1 взяли гору над москвичками, а у фінальному матчі зазнали поразки від гродненського ритму з рахунком 1-3. Спортивне свято з нагоди Дня фізичної культури і спорту за традицією кількох останніх років відбулося минулого вівторка на стадіоні спортивного комплексу навчально-наукового інституту фізичної культури педагогічного університету.
Участь у ньому взяли представники усіх без винятку інститутів і факультетів Сумдипу імені Макаренка, хто у складі команди, хто у якості оболівальників, з посмішками на вустах напередодні Дня Смайлика, який прогресивне людство святкує 19 вересня. Мені приємно, що в житті нашого університету є відомі спортсмени, які прославляють і нашу область, і нашу Україну на різних змаганнях європейського рівня, Олімпійських іграх. Хочу вам сказати, що жодні Олімпійські ігри, починаючи з 96-го року, не пройшли і зимові, і літні, без участі наших студентів і випускників. Але у нас є сьогодні таке визначення, як спорт для всіх. Ось сьогодні приклада, спорт для всіх, чи це в минулому були спортсмени, чи взагалі люди, які займалися фізичною культурою і спортом, от сьогодні вони подають приклад разом студенти, викладачі, всім нам, як треба жити, як треба вести здоровий спосіб життя, як треба відноситись до фізичної культури і спорту. Крім згаданих мною двох свят, цей захід відбувся із нагоди 12-ї річниці створення Інституту фізичної культури на базі колишнього одноіменного факультету, а також був приурочений до Міжнародного дня студентського спорту, який ЮНЕСКО з подачі Міжнародної федерації студентського спорту, починаючи з 2015 року, відзначає 20 вересня. Саме з цим святом вітав студентів Сумського педагогічного голова обласного комітету з фізичного виховання і спорту Міністерства освіти і науки України Владислав Маслов. Як і минулого року, перемогу у комплексному змаганні виборювали збірні 7 структурних підрозділів педагогічного університету. А от склад команди цього разу скоротили на третину. Двоє викладачів і двоє студентів, які разом мали боротися за перемогу у 5 конкурсних завданнях, запропонованих організаторами. Вони не складні, і на перший план, аби врівноважити шанси команд на успіх, виходять не сила і не швидкість, а координація, кмітливість і, звичайно ж, почуття гумору. Конкурс перший – смуга перешкод на осліп, при цьому долає її викладач, і що і як робити, підказує студент. Прискіпливі члени журі фіксують і час, витрачений на подолання дистанції, і кількість помилок, яких припустилася команда. Конкурс другий – веселі спортсмени – це мистецтво пантоміми. Продовж 15 секунд команда за сигналом ведучого демонструє той чи інший вид спорту, який озвучений у завданні. Оцінюється, звичайно ж, схожість з уявним оригіналом і креативність у презентації своєї версії. І добре, що у запропонованих видах спорту не було стрибків у воду з 10-метрової вишки. Далі не менш весело, наче альпіністи у зв'язці, з однією мотузкою на цілу команду пара студентів і пара викладачів має пройти дистанцію з певними перешкодами, а на завершення ще й влучити кеглями у гімнастичний обруч. Звичайно ж, фіксується результат кожної команди, а за кожне влучання нараховуються ще і преміальні очки. Ні, це ще не все. На зворотньому шляху до місця старту одного з першокурсників, єдиного для всіх команд, вони якомога швидше несуть на ношах, і не дай Боже, він впаде з них. Якщо вам хоч раз доводилося збиратися на тренування і ви знайомі з шаховим терміном «цейтнот», то сутність четвертого конкурсу ви зрозумієте. При цьому зважте, що усі команди одягаються одночасно, і члени журі оцінюють швидкість входження у спортивний образ, і члени журі оцінюють швидкість входження у спортивний образ одного з членів вашої команди, якому його колеги несуть те, що вдалося витягти з купи запропонованих спортивних речей і інвентаря, перш ніж за це вхопилися ваші конкуренти. Один носить, двоє одягають, а одного найкреативнішого з кожної команди потім оцінюють і прискіпливі арбітри, і численні глядачі. Зрозуміло, що можна щось переплутати, але ж головне не результат, а сам процес спортивного шопінгу. І нарешті конкурс заключний – веселе стрибання. Воно дійсно вийшло веселим, адже сміялися геть усі учасники спортивного свята. Одні від спостерігання за тими, у кого виходило не все, як того хотілося б, а вірніше, зовсім не виходило, інші від власного успіху, як, скажімо, команда Інституту фізичної культури, якій вдалося виконати аж 47 групових стрибків, на 17 більше, аніж торік, коли вона стала переможцем спортивного свята. Що поробиш, але повторити минулорічного командного успіху збірні інфізкульту не вдалося. У них третє місце позаду команди Навчально-наукового інституту історії та філософії і фізико-математичного факультету, яка вперше стала переможцем університетського спортивного свята. Що ж, віват, фізмат. Показово, що відстань між призерами мінімальна – 10, 11 і 12 балів відповідно.
Втім, судячи з піднесеного настрою учасників змагань, тих, хто програв, немає. Саме сьогодні свій ювілейний 70-й день народження святкує кращий футболіст Сумщини, який у середині 70-х років минулого століття прославив місто над Пслом на весь світ своєю грою, а ще зовсім недавно став найуспішнішим тренером у історії українського футболу. Він не забивав м'ячів за київське «Динамо», у складі якого став триразовим чемпіоном Радянського Союзу, володарем Кубка володарів кубків європейських країн і Суперкубка УЄФА, але і в клубі. І у збірні Радянського Союзу Михайло Фоменко був саме тим гравцем, який цементував її захист, ставши бронзовим призером Монреальської олімпіади і срібним призером Чемпіонату Європи в Бельгії 72-го. Заслужений майстер спорту, заслужений тренер і заслужений працівник фізичної культури і спорту України. Кавалер ордена за заслуги 3-го і 2-го ступенів Михайло Іванович Фоменко – беззаперечний авторитет у футбольному світі. А ще напрочуд скромна і непублічна людина, яку поважають численні друзі, у тому числі і автор цієї програми, якому пощастило бути знайомим з ним особисто. Отже, з ювілеєм, Михайло Іванович, довгих і щасливих років життя вам, шановний ювіляре. Кланяємося вам за те, що ви просто є у футбольному світі і у нашому житті. Наступного вівторка, 25 вересня, до обласного центру завітають львівські «Карпати» на матч однієї 16-ї фіналу розіграшу Кубка України з футболу проти «Сум», які на сьогоднішній день посідають 11-те місце турнірної таблиці першої ліги. Львів'яни ж на 10-му рядку у рейтингу ПФЛ з 8 очками після 8 зіграних матчів. Поєдинок на полі ювілейного почнеться о 18:30 і транслюватиметься телеканалом ZIK. Чинний чемпіон України з футболу серед аматорів Вікторія з Миколаївки на Білопільщині з перемоги почала боротьбу за Кубок України, вигравши домашній матч однієї 16-ї фіналу у Волчанська з Харківщини. У складі переможців забили В'ячеслав Шевченко і Акімов. У харків'ян відзначився Костянтин Без'язичний. А от у виїзному матчі 7-го туру аматорського чемпіонату України у групі 2 Вікторія у дербі земляків з Липоводолинським альянсом і не забила, втім і не пропустила нульова нічия. Липоводолинці з 11 очками на 3-й позиції, у Вікторії 9 очок і вона 3 сходинками нижче, маючи матч у запасі. Наступної суботи команда з Миколаївки у матчі 8-го туру прийматиме Вишгородського «Діназа», а «Альянс» наступного дня на виїзді гратиме з «Робіконом» з Вишневого на Київщині. Що ж до чемпіонату Сумщини з футболу, то згадана мною Вікторія встановила ледь не європейський рекорд, вигравши у шостки 16-0 і тепер має на ній одружитися. У інших матчах Верхньосеровецький «Елес Груп» з рахунком 4-2 здолав відчутний спротив молоді Руменщини «Альянса 2». Шостка реабілітувалася невиразною перемогою над Толиголовцем з мінімальним рахунком, а Тростянець переграв Кролівця з рахунком 2-0. У Вікторії 37 очок, з якими вона після 13 зустрічей на чолі турнірної таблиці. По 31 очку «Альянса» і «Елес Груп», але липоводолинці зіграли 12 матчів, тоді як Верхньосеровецці – 14. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець другої декади вересня 2018 року. Я нагадаю, що це, а також усі попередні випуски програми «Спорт.ТВ», яка виходить за сприяння інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитися на сайті ATV.Sumy.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!